Безкоштовну психологічну допомогу надають учасникам АТО та членам їх родин у Кіровоградській церкві. Центр створили на базі Спасо-Преображенській кафедрального собору. Запрацював він тиждень тому. За цей час звернулися четверо людей, рідні учасників АТО. Із ними працює практичний психолог. Сам центр розмістився в приміщенні недільної школи собору. Отримати ж допомогу за потреби тут може будь-хто. Ідея виникла у голови соціального відділу протерея Андрія Бобрика для того, щоб допомогти солдатам, які повертаються із зони бойових дій, із зони АТО, для того, щоб вони могли реабілітуватися і прийняти стан нормальних речей, так як жити нормальні люди. От ми знаємо, що там отримують дуже психологічну, на жаль, травму. І виникло це бажання для того, щоб допомогти їм реабілітуватися.